Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 13 жовтня. Ми вивезли дітей з класом в Карпати ненадовго, на декілька днів, для того, щоб хоч трошки вони відпочили від всіх цих вибухів, постійних тривог. І якраз ще така погода, досить тепла, далі вже буде похолодання. Зараз ми на Дрова-Браті. Нас привезли такими машинами невеличкими групами. І ми підніматимемося зараз в гору. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Зупинилися ми в селищі Ясіня, Закарпатська область, Рахівський район. Рано вранці, о 7-й годині, ми приїхали прямим потягом з Києва. І ось так чудово зустріли нас гори. Далеко, в імлі, покриті хмарами, таким загадковим туманом. І ми десь хвилин за 5 дійшли до готелю, в якому зупинилися. Готель невеличкий, дуже затишний. Там декілька будиночків, і ми поділилися по групам, по декілька чоловік в кожен будиночок. Надзвичайно красива природа і дуже-дуже тихо. Ми швиденько розселилися в готелі і вже о 9 ранку поїхали на свою першу екскурсію в гори. Сьогодні плануємо відвідати озеро Івор, яке знаходиться між двома вершинами гір. Звичайно ж, дорога в гори серпантином іде, дуже стрімка, дуже мальовнича. Навколо багато струмочків, вони прямо понад дорогою. Але знімати досить важкувато, тому що дуже трусить машину, в якій ми їдемо, оскільки дорога гірська, вона з камнями, з урвищами. Після кожного дощу багато землі вимивається, залишаються камінчики. Ось, до речі, ми проїжджаємо один із струмків, який швидко кудись біжить і спішить. І йде він частково вздовж дороги, частково через дорогу, і тоді ми переїжджаємо через такі дерев'яні містки, які на перший погляд здаються, що вони дуже благенькі, але нічого, витримують, машини проїжджають, і вони навіть і не рушаться. Добралися до підніжжя Дрогобрату ми дуже швидко, десь приблизно 30-40 хвилин зайняла поїздка, і ми вже ось в такому прекрасному місці. І звідси ми розпочнемо вже піше сходження на гору, там будуть дві вершини, і між двома вершинами ми повинні побачити озеро Івор. Воно невеличке, останнім часом мало опадів, і наш провідник каже, що воно приблизно 2 метри глибиною. Перш ніж почати сходження, ми зайшли в місцеву таверну, біля входу якої нас зустріли ось такі чудові, милі, малесенькі пухнастики. Точно знаємо, що згори ми всі спустимося голодні, тому заздалегідь замовили собі обіди і вже потім пішли сходити на гору. Піднялися високими дерев'яними сходами за таверною одразу, і перед нашими очами постала ось така неймовірна, грандіозна краса. Я дуже люблю гори, дуже люблю їх спокій. Хоча Дрогобрати славиться тим, що дуже сильно мінлива погода, як правило, вітряно та часто дощить, але нам дуже пощастило сьогодні. Чудовий сонячний день, прекрасні краєвиди, тільки хмари на самісіньких вершинах, і ось така розкішна чорниця з червоними листочками, зеленими стеблами. І ось саме на такому транспорті найкраще добиратися вгору. В основному всі машини дуже схожі на цю, вони дуже гарно піднімають вгору. Просто безліч таких невеличких, чистих, прозорих, дзюркотливих струмочків. Шкода.
шкода, що не можна затриматись довше, тому що ми йдемо великою групою і нам не можна відставати від нашого провідника. Тому йдемо далі. Ми продовжуємо підійматися далі вгору, а струмочок продовжує спускатися донизу до підніжжя. Можливо, саме цей струмочок є частинкою того великого потоку, який ми проїжджали обабіч дороги, дорогою сюди. Неможливо не зупинитися і не доторкнутися рукою до ось такої м'якої подушки із моху. У нас також в лісах росте ось такий мох, але в Карпатах він особливо м'який, пухнастий і надзвичайно зелений. В нього просто смарагдовий колір. Ось таким яскравим смарагдовим килимком він розклався поміж ялиночками. І, до речі, по моху дуже багато самосіву ялинки, вони такі маленькі. А якщо гарно придивитися поміж травою, можна побачити безліч ось таких ніжних білорожевих стокроток, які радують око восени. Окрім невеличких малесеньких ялиночок, як ось ця, є багато маленьких ялівців. А ще я побачила в траві ось такі папороті, також мені дуже сподобались вони. Зараз підіймаємося вгору і проходимо цілий ось такий схил ялівців. Бачите, позаду мене це все ялівець. Шкода, що не можна передати аромат, який тут стоїть. Під ногами ось така дорога з камінцями, гірська стежинка. Дуже гарні зараз барви осінні. Дуже красиво. Ялини такі величаві. І у підніжжі ялівець, кущі чорниці, брусниці багато, моху. І дуже багато ось таких маленьких ялиночок, самосівок. Гори вкриті туманом. Після дощів багато калюж, багато струмочків дзюркоче. І вже осінні такі барви. Гори покриті багрянцем, жовто-гарячим, золотавим. Дуже красиво. По моєму голосу ви вже здогадалися, що ми усі дуже відчутно захекалися, тому зробили невеличку зупинку і зараз з цікавістю всі розглядаємо саме ось ці ялівці, а зокрема їх сині ягоди, які використовують для виготовлення напоїв. Чим вище підіймаємося вгору, тим красивіший стає краєвид, тим більше відкривається долина знизу і тим далі око сягає за горизонт. Хмари сьогодні розкішні, небо чисте, без дощу, дуже прозоре повітря в горах і надзвичайно легко дихається. Ми все вище і вище підіймаємося вгору, здіймається трошки вітер. Передати вам на словах і на відео, на жаль, не передає камера масштаб цього всього. О, я побачила поганки, мухомори зараз покажу вам. Ось там, бачите, поміж ялинами хтось позбивав їм шапинки, тільки ніжки білі стирчать. Багато-багато мухоморів. Я так думаю, є і інші гриби, але наш провідник нам не дозволяє відходити в сторону. У нас дуже чіткий графік, тому що ми ще повинні ось туди піднятися на вершину, спуститися вниз і потім відпочинемо, пообідаємо в колибі і ще підемо на одну прогулянку. Так що на гриби сьогодні, на жаль, часу немає, а дуже-дуже хотілося б позбирати гриба в горах. Не глянеш, куди камеру не поведеш, кругом такі краєвиди, такі переливи кольорів осінніх, дуже гарно. І хмари лежать на вершині, бачите, ось так. Зараз якраз той момент, коли відкривається вершина, на яку ми йдемо, ось там. Це велика Близниця. Вона нижча рівно на 180 метрів від Говерли. Так каже нам Юля, наш провідник. І ось туди ми йдемо.
Поки ми стояли, чекали, коли підтягнуться всі наші, відкрилася гора Велика Блисниця. Здійнявся вітерець і зігнав хмару, яка сиділа на горі. І навпроти великий жандарм. Також, бачите, дуже гарно його видно. Темно-зелені плями – це ялівець. Ось такі бурувато-жовто-гарячі – це верхівочки, листочки, чорниці на зелених пагонах. А трава має колір золота. І подекуди в траві маргаритки такі білі рожеві цвітуть. І різні такі невеличкі польові жовтенькі квіточки. А я йду ось туди до того каменю. Бачите, хочу посидіти трошки на ньому, але, мабуть, не дійду, бо чую тут дзюркоче струмочок. Не знаю, якщо я в болото не влізу. Ні, нормально. То зараз підійду до цього каменя. Чим ближче до вершини, тим вітряніше стає. Тому вимкнула звук для того, щоб звук вітру не псував вам ваші вуха. І поверху накладаю вже свій голос. Ось така зараз краса перед нами. Просто неймовірно. А з іншої сторони просто неймовірні барви чорниці. Безліч відтінків. Помаранчеві, жовто-гарячі, червоні. Багряні, які хочеш. Якщо ближче підійти і подивитися, то можна навіть знайти ягідки, чорниці, ось такі сині в траві на кущиках. Вони, звичайно, вже підсохші, але солодкі, розпадаються в руках, бачите як. Тут буде ділянка, буде дути трошечки. Будь ласка, ну це для вас, мені не холодно, а ви можете замерзнути. Буде трошки дути, тому я рекомендую рухатись, щоб не було так, що перші окоченіли вже стоять, а крайні ще десь там їх взагалі не вижили. І дійсно, дме надзвичайно сильно, але ми зрештою дібралися. Ось це невелике озеро гірське, називається Івор, між вершинами Велика Блисниця, яка знову в хмарах, і Великий Жандарм, його дуже гарно видно. Кажуть, що на Великому Жандармі навіть ростуть едельвейси, і їх потрібно дивитися весною приходити. Ну, я собою дуже задоволена, тому що останні декілька десятків метрів я вже думала, що не дійду. Важкувато дався мені цей підйом. Потрібно частіше вибиратися в гори і частіше дивитися на таку красу. І тоді легше буде підійматися на таку висоту. Вітром повністю здуває мої слова, а я розповідаю вам про те, що ось це маленьке озеро глибиною 2 метри – це і є озеро Блисниця. Раніше воно було глибшим, більшим, але зараз дуже мало опадів, особливо цим літом, і тому воно таке мілке. Нарешті ми починаємо спускатися назад. Подивилися, помилувалися. Довго це зробити неможливо, тому що біля озера дуже холодно і дуже вітряно. У мене так зайшли зашпори в руки, ніби це взимку. І важко навіть розмовляти, тому що здається, що ти от-от простудиш горло. І ми розвертаємося і знову спускаємося назад, ось туди, звідки ми щойно піднялися. Назад спускатися набагато веселіше. Вверх я думала, вгору думала, не дійду. Останні метри вже дуже важко далися, ще й вітер такий там здіймається. І так важко підійматися вгору, ще й вітер прям лице дме. Гарно видно, як хмари вітер несе по небу, бачите, над верхівками. І сонечко якраз висвітлює. Thank you.
Ось ці маленькі будиночки попереду, внизу, це звідки ми прийшли. Зараз дуже гарно їх висвітлило сонцем. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що відео було цікавим, корисним. Бажаю всім всього самого-самого найкращого. Подорож сьогодні невеличка була, але дуже цікава, дуже красиві краєвиди. Дякую всім захисникам і захисницям, завдяки яким ми маємо можливість здійснити таку подорож у наш складний час. Всім всього самого-самого найкращого і до наступної зустрічі на каналі. І ще на згадку вже без моїх коментарів дорога вниз.